Шановні глядачі, наприкінці сьогоднішнього вечора боротьби відбудеться лотерейний розіграш подарунків для всіх вболівальників турніру. Сьогодні буде розігруватися прекрасна медальниця від компанії «Race Team». Next match, Matt D. Sofia Bodnar, Anastasia Ostapuk. На килим іде. Перемогу здобула Тетяна Ришко, Україна. Матді Вінер Тетяна Ришко, Україн. На килимі це перемогу здобув Хаджиев Нурмагомед, Азербайджан. Матчі матч вінер Хаджиев Нурмагомед from Азербайджан. Напружені сутички. Перемогу по балам здобув Магомед Мурад Гаджиев, Польща, і став фіналістом категорії 65 кг. На килимі це друга півфінальна сутичка у ваговій категорії 97 кг. Амар Хаджи Магомедов, Білорус, Анєдо Руано, Італія. Матчі ту семіфіналі. Вид категорії 97. Амар Хаджи Магомедов, Білорус, Анєдо Руано from Italy. На килим Б запрошується Денис Максимов, Білорусь. Хаджи Алиев, Азербайджан.
на килимі Б, в синьому трико бореться Хаджі Алієв, діючий чемпіон світу, трьохразовий чемпіон світу, призер Олімпійських ігор. На килимі, де перемогла Софія Боднар, Україна. Перемога тригів Мамадов та Олег, Азербайджан.